Рятувальники Денис та Сергій розминаються. Сьогодні замість форми пожежника одягли спортивний одяг. І робота на них чекає незвична. Буде прогулка фермера по 50 кг в одну руку, перекидання каменя атласа 80 кг, підняття лонгліфту 70 кг над головою, кантування покришки 150 кг буде вісти. У нас трошки інший напрямок, пожежна спеціальність, але є бажання виступити. Заохочені того, плануємо щось показати гідне. Чоловіки стали учасниками змагань зі стронгмену, які відбулися в Ужгороді до Дня міста. До участі зареєструвалося 6 команд. Це працівники Національної поліції, Служби безпеки України, судової охорони, Держспецзв'язку та патрульні. Перші три вправи є моїми вправами, які я десь багато тренувався і, надіюся, покажу достойний результат. Стартували з виконання гімну. Далі приступили до нелегких завдань. Закинув на ноги, на груди. Важко дається вправа. Давайте підтримаємо! Учасники проходили дистанцію з валізами, що важить 100 кг кожна. Кантували покришку вагою 300 кг, підіймали колоду вагою 70 кг, перекидували кулю вагою 80 кг через планку. А ще правоохоронці тягнули на собі поліцейський бус. Більша частина учасників такі вправи виконувала вперше. Та всі завдання виконувала під наглядом професіоналів. Техніка дуже важлива. Якщо ти дивиш техніку, ти зробишся швидше і без можливості травм. Але тут не так, як штанга, що якщо неправильна техніка, вони зрахують. Тут головне підняти або чим швидше пронести. Це груба сила. За змаганням спостерігав маленький Павлик Мотичка. Власне, саме через нього їх і організували. У хлопчика спинна м'язова атрофія. Аби вилікувати хворобу, Павлику необхідно зробити укол. Тому основна мета заходу – зібрати гроші на лікування хлопчика. Зараз Павлик почуває себе в стабільному стані завдяки сиропу Резіплан, який він приймає. Він не дає хворобу користуватись, він став більш сильніший, іграшки беруть більш ручку. Навіть у нього з'явилась у м'язах більш така сила. Нам ще залишилось зібрати 44 мільйони гривень. У нього є все для того, щоб встановити, щоб він був так, як інші дітки. Подібні змагання зі стронгмену серед правоохоронців в Ужгороді відбулися вперше, а тривав захід близько 4 годин.